Україна очолила рейтинг серед європейських країн за смертністю через неправильне харчування. Дослідження провели на замовлення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Як таке сталося та яких фатальних помилок припускаються українці у своєму харчуванні, дізнавалася Ольга Клюєва. Це важко повірити, але разом з Україною у лідерах рейтингу смертності через неправильне харчування ще дві сільськогосподарські країни – Білорусь і Грузія. Утім, для дієтологів це не новина. В усіх трьох пострадянських державах сповідують хибну культуру харчування. Через кулінарні традиції вживають надлишок жирів та солі. А це, за дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, і є головні харчові помилки, якими людина вкорочує собі віку. І ця культура, яка дійшла до нас, там, да, вживання борщів, супів, жирної їжі, так, смаження, особливо на рослинній олії. Найстрашніше, коли людина споживає ці цибульони, так, виварені кості та м'ясо кожен день. Тобто це кожен день, це базовий раціон, це кожен день вплив на наш шлунок, на нашу кислотність. І все це призводить дійсно до гастритів банальних, потім до виразок, ерозії різноманітних. Друга причина, за якою країна очолила сумний рейтинг, це не якісні, а часом шкідливі продукти, які безконтрольно потрапляють на полиці супермаркетів, а тим більше менших магазинів. Часом у красивій упаковці може бути справжня отрута, і про наявність небезпечних речовин у продукті буде написано дрібним шрифтом або не позначено взагалі. Кожен другий продукт в нашій країні вже декілька років є або фальсифікованим, або небезпечним. І це є велика проблема. Тому що коли ви навіть купуєте дорогі продукти, вважаючи, що ви будете харчуватись правильно, здорово, але, на жаль, ви досить часто можете потрапити на підробку або на товар, де вказано одне, а по факту ви купуєте зовсім інше. Тому фактично українці зараз позбавлені права правильно харчуватись. І навіть коли ви хочете, і у вас є можливість витратити гроші на це, далеко не факт, що ви зможете це зробити. І третя причина фатального харчування – низька платоспроможність громадян. І як наслідок, більшість українців просто не можуть собі дозволити якісні перевірені продукти. Ольга Клюєва, Василь Міновщиков, новини телеканал «Інтер».